Вітаю у промову. Сьогодні пригадаємо слово «історизм», яке нині вживається в переносному значенні – «шарварок». Насправді, це додаткова до панщини феодальна повинність будівництва та ремонту мостів, шляхів, гребель, панських будинків. Але зараз вживається в зовсім іншому значенні. Це або напружена робота, здійснювана спільними зусиллями, гуртом, або ж безладна метушня, розгардіяж. Що природно, адже здійснювана гуртом робота приводила до метушні, безладу і супроводжувалася гамором. Тому й говорять «счинити шарварок», тобто наробити крику, почати кричати, лементувати. Або ж здійняти галас, наробити гвалту, закрутити веремію, підняти галас та гвалт. Говоріть українською правильно, намагайтеся організувати злагоджену роботу, щоб не перетворювати її на шарварок.